Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео буде запашна фруктова випічка. Тому сьогодні ми готуватимемо галету з карамелізованими фруктами, ніжне пісочне тісто, ароматні карамелізовані кисло-солодкі фрукти та хрусткі горішки. Ну, що може бути краще? Фрукти можете обирати на свій смак та вподобання, тому збираємось на кухні і починаємо готувати. Для тіста нам знадобляться цільнозернове пшеничне борошно, кефір, цільнозернове кукурудзяне борошно, оливкова олія, яйце, тростинний цукор, Розрихлювач, сіль та ванільний цукор. З'єднуємо у мисці розрихлювач та кефір і гарно їх перемішуємо. Далі до цієї маси додаємо яйце, оливкову олію та перемішуємо. До отриманої маси додаємо дрібку солі, ванільний цукор або ванілін та тростинний або звичайний цукор. В останню чергу додаємо борошно. Я беру цільнозернове, кукурудзяне та пшеничне. Можна брати будь-яке. Замішуємо тісто. Через декілька хвилин тісто готове. Воно виходить м'яким та еластичним. Перекладаємо його в чистий посуд, накриваємо харчовою плівкою і кладемо в холодильник на 30 хвилин. Приготуємо начинку. Для цього нам знадобляться горіхи, тростинний цукор, яблука, персики, сливи та груша. Змащуємо пательню оливковою олією і нарізаючи усі фрукти, кладемо на пательню. Фрукти можна брати будь-які або просто яблука чи просто груші. Чи ті фрукти, які ви більше полюбляєте? Галета смачна у будь-якому випадку. До нарізаних фруктів додаємо тростинний цукор і ставимо на середній вогонь хвилин на 15, поки фрукти карамелізуються. Через 15 хвилин начинка готова, лишаємо її вистигати. Охолоджене тісто розкачуємо в круглий пласт товщиною 5-7 мм. Перекладаємо тісто на пергамент і починаємо формувати галету. На цьому ж пергаменті ми і будемо її випікати. Рівномірно розподіляємо начинку по всьому тістові, лишаючи від країв Декілька сантиметрів формуємо галету, так, як показано на відео. Зверху фрукти можна присипати горішками. Ставимо у розігріту до 180 градусів духову шафу на 35-40 хвилин. Зверху бортики я прикрасила мегдалевими пелюстками. Це можна робити і звичайними горіхами або зовсім лишити так, як є. Смачно буде в будь-якому випадку. Усім бажаю приємного смаку! Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть в коментарях свої цікаві та смачні рецепти. Приготуємо їх разом.